17 регіонів перебуває у червоній карантинній зоні. За рішенням комісії ТЕБ та НС, туди з 12 листопада приєднується і Черкаська область. Смертність від ковіду продовжує зростати, і Україна поки що лідирує в Європі за цими показниками. Поточна смертність в Україні у 1,5-2 рази менша за пікове значення 2021 року в окремих європейських країнах. Варто також розуміти, що смертність є відкладеним показником і може продовжувати зростати впродовж 2-3 тижнів після стабілізації захворюваності. У МОЗ затвердили розширений перелік професій, що представлені до обов'язкової вакцинації. Він набуває чинності 9 грудня. Мова про працівників підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади. Працівники установ, закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів. Також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Інна Алабаш, Маріупольська служба новин.